Ось яка нора. А це ми до неї робили прямі виходи. Дивись. А це дорога собака після відвідин лисячої нори. Дивись. Дивись, я не знаю. Та-то добре, що цілий. Добре, що цілий. І добре, що якось звідти його витягли. А, диви, герой. Герой. Добре, що я його якось зачув, його гавкіт з тої нори. А мені скільки нервів. Я теж десь такий в болоті, як той пес. Бо відкопував, гада.